Ми зараз родиною нашою християнською проходимо по навчанню Духа Святого, хрещення Духом Святим і що нам дано, що означає дар говоріння на мовах, які ми отримуємо. Ми зростаємо в тих істинах. І хотілося б мені також чути ті свідчення, які будуть стверджувати те, що то, що ми чуємо, навчаємось, приймаємо, діє в нашому житті, у тобі насамперед, у сім'ї. Ви знаєте, ще раз хочу сказати, що нам даний дар говоріння на мовах насамперед для нашого особистого збудування. Що це означає збудування мене? Має мінятися мій характер. Я маю мінятися. Об мене не повинні спотикатися інші. Через мене, навпаки, повинні люди бажати отримати те, що маю я. Но якщо через мене спотикаються, а я ще й молюся на мовах, так, щоб ще чули всі, бо я така свята і маю такий дар, то не робімо таких речей. Не робімо. Дар говоріння на мовах для того, щоб ми не були гордими, щоб та гординя, яка в нас пролізла, а вона пролазить. Ох, вона вміє, як пролазити. Ми колись говорили про гординю. Вона має два кінці. Отаке, що ми надимаємося, або другий кінець цієї гордині, що ми хочемо бути такими смиренними, такими покірними, і так ми про це говоримо дуже. Це так, що я там ніщо і ніхто, і звуть мене ніяк. Це також гординя. Це також гординя. І дар говоріння на мовах, коли ми дійсно віддаємо свободу Духові Святому, молячись на мовах, він насамперед буде ламати ту гординю, тому що гордому Бог противиться. Але якщо ми будемо в свободі це робити, якщо ми обновили розум свій і кажемо: Дух Святий, я хочу, щоб ти мене змінив, насамперед мене змінив, тоді Дух Святий буде це робити. І хотіла би чути такі свідчення, коли ми вже можемо сказати: я би раніше поступив би так, так і так, а тепер я вже не такий чи не така. Це добре, це добрі свідчення. Тому хай вони будуть все більше серед нас. Це насамперед. А далі дар говоріння на мовах – це то, що любиться нашому Богу. Йому це дуже подобається. Він дуже хоче, щоб ми все більше і більше часу віддавали тому дару. І як ми будемо йти по цій дорозі, присвячуючи, віддаючи себе в жертву, щоб, якщо ще немає цього дару, щоб у вас була спрага таки мати, таки застосовувати, тоді почнуться, ви побачите. Зміни почнуться. То, що буде відбуватися особисто у вас, це номер один. Без цього не підете далі. Не почнуться зміни у вас, не почнуться зміни і в ваших обставинах, у вашому добробуті, у всьому, у вашому житті.
не змінитесь ви, навіть зцілення важко отримати. Тому що ви самі можете стати тою горою, через яку зціленню важко пробитися. Тому я вважаю, що насамперед прагніть змін себе. Якщо рідні ваші не бачать ваших змін, значить, ви не міняєтесь. Я думаю, що рідні, їм з боку дуже добре видно, так само, як і нам з боку все видно. То якщо рідні будуть бачити ті зміни, повірте, вони будуть теж мінятися по відношенню до вас. Тому хочу ще раз всіх благословити. Міняймося самі. Використовуйте дари Духа Святого, дар говоріння на мовах. Чим побільше. І хочу сказати, це не 2 хвилини, це не 3, це не 5 хвилин. Це години. Години перебування з даром говоріння на мовах. Це години. Коли ви будете перебувати на однині, оце ваша та молитовна кімната. Я і Дух Святий. Я з ним. Я знаю, що Дух Святий має багато що зробити в мені і далі. Я можу заглянути на себе попередньо. І алілуя, я дякую Духові Святому, що Він міняє, мене міняє. Якби Він мене не поміняв в один час, не було би, напевно, того. Тому що я би не пішла тою дорогою. В моїй голові світ заклав зовсім іншу дорогу. І я сміливо топала по ній з гордо піднятою головою. Я дякую, що прийшов той час, коли відкрилися мої очі, коли Дух Святий прийшов і почав міняти мене. Почала мінятися я, почала мінятися моя сім'я. І далі, далі, далі все міняється. І чим більше ми змінимось, тим більше навколо нас буде мінятися. А як поміняти цей світ, як не через себе? Інакше ніколи ніхто не може змінити. Ніякими правилами, ніякими законами світ змінити не можна. Світ можна змінити, коли ти поміняєшся. А ми можемо помінятися тільки за допомогою Духа Святого. Не нашою мудрістю і не нашою волею. Це неможливо поміняти себе. Ми можемо притворятися, одягаючи одну маску, де потрібно таку, де потрібно іншу. Ми вміємо міняти ті маски, пристосовуватись, але справжня зміна – це зміна всередині. Це коли ти знаєш, що Дух Святий в тобі. Кожна клітиночка вже чує це. І ти налаштований з Духом Святим до змін. Ти не противишся йому. Ти задоволений від того. Хоч часом буває боляче мінятися. Але якщо немає змін, не буде і того, решта, що додасться. Благодать отримати дуже важко. Самі зрозумійте. Ще раз наголошую на тому, чому противиться Бог. Гордині. Гордині. З гординею її побороти в собі самому неможливо. Тому отримали Духа Святого. Хай будуть наші молитви до Нього. Поможи мені. Я знаю, що вона в мені є, десь захована. Можливо, я не хочу цього, можливо, я її прикрила. Но десь-то вона сидить.
І вона стала тим каменем, через яким я не можу отримати то, що мені приготовив мій Бог. І нехай та гординя ламається. Ламайте Духом Святим. Моліться на мовах. Моліться, моліться. Це благодать дана нам. І я вірю, наші свідчення будуть все частіші. І вони будуть свідчити про те, що я вже не такий. Амінь.